Вівторок, 3 березня, в ефірі «Деталі» у студії Євген Коптів. Мовою жестів випуск перекладає Ганна Костікова. В Україні зафіксували перший випадок захворювання на коронавірус. У Чернівцях чоловік звернувся до медиків зі схожими симптомами. Кілька днів тому він із дружиною прилетів з Італії до Румунії, а звідти машиною приїхав до України. Під час обстеження на кордоні температури в нього не було. Та 29 лютого у чоловіка з'явився сухий кашель і лихоманка. За інформацією Мінздраву, у лабораторії підтвердили коронавірус. З хворого негайно ушпиталили, куди саме невідомо. У дружини симптомів інфекції поки що немає, вона на карантині. Люди прислухались до рекомендацій Міністерства охорони здоров'я, які прописані в пам'ятки про самоізоляцію, і після повернення з Італії вони не проводили зустрічі зі своїми близькими. Вони були самоізольовані в своїй квартирі. Пенсії з надбавкою. У вересні 2020-го Міністерство соцполітики планує провести індексацію. Додаткові кошти отримають люди віком від 80 років. У середньому плюс 700 гривень на місяць. А через рік підвищення очікує пенсіонерів від 75. Крім того, Верховна Рада розглядає законопроєкт про надбавку для окремих категорій. Так пропонують виплачувати додатково 670 гривень на місяць самотнім пенсіонерам, старшим за 80 років. Жертви вогню. Двоє жінок загинули на пожежі у Павлограді. Горіла квартира п'ятиповерхівки на вулиці Сташкова. Також з оселі врятували чоловіка 30 років. Його забрала швидка. Гасили вогонь 40 хвилин. Чому спалахнуло, встановлює поліція. Потрапила під колеса. На байкальський екскаватор наїхав на жінку. Попередньо вона переходила дорогу не за зеброю. Водій не помітив пішоходку і не встиг загальмувати та зачепив її ковшем. У постраждалої черепно-мозкова травма. Її госпіталізували до 6-ї лікарні. Тяжких злочинів менше, розкритих справ більше. Минулого тижня, порівняно з попереднім, правоохоронці рідше виїздили на вбивства, крадіжки, ДТП та розбійні напади. Натомість побільшало випадків шахрайства і торгівлі людьми. За всіма фактами відкриті кримінальні провадження. Тривають розслідування. Зареєстровано 15 316 заяв та повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події, що на 316 заяв та повідомлень менше, ніж минулого тижня. Оперативна обстановка на території області на минулому тижні характеризувалась зменшенням загальної кількості зареєстрованих злочинів. У Дніпрі підприємці купили тонну реактивів, а дозволів на їхнє використання не мали. Днями поліція обшукала хімічне виробництво, виявила 1000 кілограмів соляної кислоти і 20 сірчаної. Ці речовини є прекурсорами, з яких можуть виготовляти наркотики. Відкрито кримінальне провадження, порушникам загрожує штраф або до 5 років позбавлення волі. І це всі новини у випуску. Більше інформації на сайті 34UA. Наступний о 16:30.